Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук, і до вашої уваги рубрика «Про читати». І сьогодні я вам розповім про книгу, написану на основі реальних подій, книгу жанру нонфікшн, авторства Ольги Мельник, яка називається «Ship Life» або «7 місяців добровільного рабства». Навчаючись в університеті або навіть закінчивши його, багато студентів зазвичай шукають собі місце підробітку або, зрештою, якісь місця більшого заробітку. Так і склалося з головною героїною саме цієї книжки, тому що багато людей в даний момент виїжджали, чи це у Штати по програмі Work and Travel, деякі шукали якихось підробітків в Україні. Ольга Мельник вибрала інший випадок, інший засіб заробітку, про який також було відомо багатьом студентам, а саме круїзний лайнер і підробіток на ньому. Саме тому ця книжка і має під назву «Ship Life» або «7 місяців добровільного рабства». Ольга Мельник розповідає про те, як вона знайшла цю роботу і як вона до неї влаштувалася. І після того хронологічно розповідає про різні свої круїзи, які з нею траплялися, працюючи саме на цьому лайнері. Звісно, якщо хтось думає, що влаштовуючись саме на таку роботу, на круїзний лайнер, він побачить дуже багато країн, то безумовно він є правий у цьому. Але з іншого боку, Ольга Мельник розповідає про специфіку цієї роботи, тому що більшості, коли круїзний лайнер завітає в якийсь порт, то там люди мають декілька годин часу, аби побачити різноманітні місцини. Але дуже часто саме представники лайнеру також не можуть інколи навіть на сушу вийти, тому що у них дуже багато роботи всередині саме лайнеру, і вони відповідають за свою ділянку роботи. В даному випадку Ольга Мельник працювала в більшості офіціанткою або продавала якісь різноманітні напої на цьому лайнері. І скажу чесно, за відгуками цієї книжки і за тим, як вона описувала свою роботу і свої події, здавалося їй це зовсім нелегко. Також, що дуже важливо, що саме на цьому лайнері загалом реципієнт, який візьме участь у цій роботі, мусить пам'ятати про те, що там зустрічаються представники персоналу чи то керівництва інших національностей, і робочою мовою там також є англійська. І дуже часто ти можеш навіть і не зустріти представника якоїсь спорідненої чи своєї національності, що найголовніше. І саме у такому міксі і твориться робочий процес. Ольга Мельник розповідає, що недостатньо просто приїхати та виконувати якісно свою роботу, тому що ти маєш саме зацікавити в тому, аби до тебе приходили і найбільше купували випивки та робили замовлень. Фактично, це твоя робота, і ти маєш її виконувати якісно, але з іншого боку, ти також маєш подобатися клієнтам, які часто залишають тобі великі чайові. З іншого боку, тут розповідається загалом про побут персоналу, те, як вони функціонували, те, як вони виживали, чим вони харчувалися, та як вони функціонували з клієнтами, керівництвом, хто не витримував цього випадку. Більше того, Ольга Мельник також розповідає про стосунки, які давно переходять дружбу, так би мовити, між персоналом, і про ці випадки вона також проговорює саме у цій книжці. Тому в даному випадку ця книжка жанру нонфікшн буде дуже корисною для усіх людей, які, можливо, задумувались про те, або вже давно впроваджували у своїй практиці таку роботу, аби розуміти, чи робити ці кроки, чи продовжувати робити ці кроки, чи, зрештою, зважитися і зробити їх, знову ж таки, і поринути в щось нове, невідоме, і більше того, віддати практично увесь рік свого життя для того, аби працювати на круїзному лайнері. Я думаю, що ця книжка зацікавить дуже багатьох людей, і вона буде корисною. Вартість цієї книжки складає 127 гривень. А з вами була рубрика «Прочитати». Пам'ятайте про те, що потрібно обирати правильні книжки. До побачення.